Сьогодні наші аграрії тримають, так би мовити, мирний фронт на полях. Сьогодні йде посівна, тому що, як казали наші мудрі старожили, що весняний день рік годує. І зараз ми знаходимося на полях ТОВ «Агросвіт». Запросили до розмови головного агронома господарства Войцехівського Віталія Григоровича та виконавчого директора Петренка Дмитра Васильовича. Віталію Григоровичу, зараз ми бачимо, що йде посівна, слава Богу, що маєте таку можливість. Що саме зараз на цьому полі, що заплановано у вас посіяти? Ну і взагалі, що дала нам сьогодні весна? Ну, на даний момент на цьому полі ми сіємо соняшник, сіємо піонерський гібрид 138-й. На даний момент виходить, що сьогодні, вчора можна сіяти, було, ми заїхали після того, як прийшов дощ дуже великий. Це на даний момент дуже, дуже добре, тому що вологи мало. Але дощ приходить, а сіяти нам треба якось. Тому якось заїжджаємо, сіємо, тому що треба сіяти, треба, щоб був врожай. Віталій Григорович, до речі, оце сказали, що мало вологи, вийшли із зими. Як сьогодні почувають себе озимі? Чи оцей дощик, що пройшов, ну, дасть змоги їм підправитися? Так, звичайно. У озимих стан доволі непоганий. З зими вони вийшли у задовільному стані. Коли було разово там було пониження температури десь до 17 градусів, був низький сніговий покров там десь до 3 сантиметрів на полях. Було все, що було вище 3 сантиметрів, то воно попримерзало, на жаль. Але точка росту зосталася нормально, відрощування йде нормально. От уже у пшениці, в ячменю пішла вторинна коренева система, і зараз воно підсиленими темпами буде вже нарощувати масу. Які ярі культури у вас у планах? На даний момент ми сіємо соняшник, в подальшому плані ми посіємо кукурузу, сою і гречку. Ну, сьогодні, з огляду на те, що країна перебуває у війні, чи змінені якісь, чи щось ви побачили, що треба чогось більше посіяти, чогось менше? Ну, загальний план у нас залишився практично незмінний. Одне, що ми додали гречки. Так, культура так. Сьогодні. На даний момент так. Потрібно забезпечувати продовольчу програму в країні, тому додали. Що ви можете сказати за посівний матеріал? Посівний матеріал ми закупили, слава Богу, зараніше. Фірма завезла нам. Частину вже ми останнім часом, ну там невелика кількість осталася, довезли ми її, то ми на даний момент забезпечені повністю, 100%. Ми співпрацюємо з фірмою «Піонер» вже 5-й рік. От, вони забезпечують нас повністю насіннявим матеріалом гарної якості і за нормальні гроші. Так, так. Ну і звичайно, хочеться звернути увагу на техніку, тому що коли дивишся, що вона сьогодні на такому високому рівні технологічному, як працює і як ваші працівники справляються? Працівники в нас вже досвідчені, вже вони не перший рік працюють на цій техніці, вони вже, так сказати, постигли всі нюанси управління цією технікою, справляються, працюють. От. По можливості, чим більше, тим, якщо можна, чим більше. Ну, зараз в таких умовах, звичайно, більше не попрацюєш, тому що і комендантська година, і все то таке. Але стараємося чим по максимуму, бо зараз кожен день дорогий. Так, да, це правда, ви кажете, кожен день дорогий і треба використовувати його. Які ще роботи проводяться на весняному полі? Ну, на даний момент ось поле, як тільки закінчиться, приїде оприскувач і зразу будемо вносити на цьому полі ґрунтові гербіциди. От, це така технологія, тому що якщо ми запізнимося з внесенням ґрунтових гербіцидів, ну, це можуть бути різні чинники. Там той же самий дощ пройде, от, що не можна буде війти в поле. Якщо ми по сходах внесемо, то ми попалимо сходи. От. А так, коли ми вносимо зараз, от, утворюється на ґрунті плівка гербіцидна, вона не дає проростати у нас бур'янам. От. Зберігає, і, так, зберігає, вона дає повністю насінню прорости і не дає конкуренції.
Зрозуміло. Ну і, звичайно, хотілося б запитати те, що сьогодні, по суті, хвилює кожного із нас. Війна, яким чином вона вплинула і на виконання робіти, і от особисто для вас, що ви сьогодні відчуваєте? Ми відчуваємо велику відповідальність перед собою, перед країною, перед нашими товаришами, які зараз воюють, оскільки вони там воюють, ми тут працюємо, забезпечуємо продовольчу безпеку країни. От, ми повинні спрацювати на всі 100, а місцями й більше. Так, це однозначно. Так. Ви вірите в нашу перемогу? Звичайно, тільки так. Дмитре Васильовичу, звичайно, господарство – це не тільки польові роботи, а це великий комплекс, можна сказати, знаєте, як воно і названо, агросвіт, це цілий світ. І сьогодні треба враховувати ще те, що в Україні війна. Яким чином ви сьогодні працюєте? Ну, по-перше, наш девіз – це «од лану до столу», у нас закритий цикл. І це, оцей наш девіз – він, ми побачили, що наскільки наше село і наше господарство, воно приспособлено до таких екстремальних умов. Коли, наприклад, була така ситуація, вона зараз ще є, багато людей перемістилося і переїхало в наше село, і в нас населення практично збільшилося, може, і в 3 рази. Наша продукція – молоко, м'ясо і ковбаси, м'ясні вироби. Ми на належному рівні забезпечили продовольчу безпеку як у нас безпосередньо в селі, так і в громаді, і наше господарство. Наші керівники, вони надавали допомогу і теробороні, і хто в цьому потребував, нашим воїнам. Кожен день відправлялися машини і з підтримкою те, що ми могли зробити. А дійсно, що зараз дуже непростий час, і зараз я рахую, і ну, посівна кампанія – це один із етапів в сільському господарстві. Але у нас як і розвинуте тваринництво, тому наше господарство круглий рік працює, можна сказати, в посиленому режимі. І ми будемо старатися і підтримувати для того, щоб була продовольча безпека безпосередньо у нашому регіоні і в державі. І підтримувати наших воїнів, тому що вони зараз там ризикують своїм життям для того, щоб ми жили спокійно, наші діти мали мали світле майбутнє. Що особисто ви зараз відчуваєте? Ну, як і всі, я рахую, перші дні, коли ця біда сталася, то дійсно, ну, якесь таке, не можна сказати, що нервове напруження, а розгубленість і... І шоковий дійсно, що можна і назвати шоковим станом, тому що зразу думки про життя України, про життя своїх дітей, про життя і своє особисте, і життя держави. Тоді, звичайно, як кажуть, людина до всього, вона якось приспособлюється. Звичайно, кожен день слідкуєш за інформацією, яка поступає із фронту, і яка стан у державі. І саме головне, що наша країна, вона згуртувалася, люди нашої країни. І я думаю, що у нас нема другого виходу тепер, тільки перемога. Тому що у ярмо і під отих, що показують, під цих орків, які не мають ні честі, ні совісті, не можна в залежність ставати. Іначе ми так і станемо похожі, як... Ну, ми то не станемо, але можуть бути слідуючі покоління такі самі дебільні, як і ті, що йдуть нас завойовувати. Тому тримаємося, слава Україні і смерть ворогам усім нашим.